Подарунок. Подарунок всім. Голосувати за Тіну Карель – це точно, щоб Джамала ні в якому разі не пройшла. Дякую, дякую. Тому що Джамалу нам не потрібно. Штрімфлі, штрімфлі – це шкарпетки. Що таке пательня? Пательня – це сковорідка. Дякую за розочки. У мене друг дуже, в нього просто ступор, да, як я... він починає говорити. Ну так, да, є таке, є таке. У нас шифон, кажуть, за шаф. У нас шифонер. Києва, Харкова? Ні, не планую до Києва, бо Харкова точно. Вийду заміж за хлопця з Харкова. Мені ще рано заміж, ну. Ого, ого, Юра, що таке? Поганчі, поганчі, поганчі. Так, срочно чат написали, що таке поганчі. Що таке бальон? Люди, я не знаю. Бальон? Дякую за пляшечку бажань. Топанки. Ага, да, точно. Це треба нашу музику на фон, тоді наші не розуміють. Да, я про пательню. А, я поняла, звідки? Закарпаття. Дякую, Натка, дякую. Я з Закарпаття. Дякую за шоколадку, папучі. Такі важкі слова на Закарпатті, що я деякі сама не знаю, скільки тобі років. А наскільки виглядаю? Да. Сьогодні я побила рекорд по глядачам. Наскільки я знаю, бальон – це м'яч. М'яч. Ну, ти папуча. Сам ти папуча, Тарас. Привіт, понравилось. Привіт, дякую. Бачиш, розлегну чи як. Ну, воно продвигає ефірчик, коли багато лайків ставлять. Кумашроку. Секрет. Аутфіт. Та що? Що аутфіт? Що ви пишете цей аутфіт? Я не розумію, що аутфіт? Наголос трошки не той. А, ясно. Я просто не знаю, я таке не чула. Це лексикон. Його ніхто не розуміє, повнолітня точно. Привіт, красотка, яка діла? Привіт, так справи, чудово! А у вас? Я сьогодні побила рекорд по глядачам, і я така радісна, коротше, Західної України. Ну так, його мало хто пойме. Його зрозуміють лише ті, хто тут народився. Ти моя. Ого, нічого собі, яка серйозна заявочка. Дякую за розочки, дякую. А скільки було? Було майже 700 людей! У мене сьогодні днюха. Вітаю тебе, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб все було добре, мрії збувались і мирного неба над головою. Пауер-рекет в ефір? Ну, напевно, не знаю, ромашка. Сьогодні нормально. Привітик, привітик, вітаю, дякую. Поймуть тільки іскрені українці. Ну, Закарпаття, поймуть тільки закарпатці. Це дуже важкий там діалект, спасібочки. На здоров'ячко. Ага, щас, вона моя. Нічого собі. Що ти голова? Влад, сам ти голова? Що за прикол тут заходити і писати дівчині, що ти голова? Ну це ж взагалі. А що б стоять гроші мало? Головне, мирне небо. Все інше буде, повірте. Буде, буде, буде. На добраніч, на добраніч. Як тебе звуть? Мене звати Настя. Як це можна було зрозуміти по тому, як пише? Не знаю, чи з того боку у вас? На дуель. Да, ну це ж мило. Це не мило, коли пишуть, що ти голова? Що ти голова? Хлопці, how are you? Hello, I'm fine, thank you, and you. Дякую за трояндочку, дякую. Та не кажу, тікається, дякую, дякую за трояндочки. Комусь любиться, що? Алекс, ти щось краще б ти посвятив мозгами. Мала, привіт, привіт. А як улясик? Ну я таки зрозуміла. Ти такі слідки, які говорять. Звичайно, що є різні. Дякую за 19 трояндочок, дуже дякую. Та не скажу, коли було велико, понімаєш, що випускно, тіпрак, та приїхала к вам. А, ну якщо легко, то це ж класно. Просто зазвичай всім дуже важко. Чо, як жизнь? Супер, а у вас? Дякую за розочку. Привіт, красотка. Привіт таки. Світю, не видно. Кажи, будь як головою називати. Ні, не треба. Ти дуже гарна, дуже дякую. Не треба мене називати голова, тому що це дуже-дуже некрасиво. Бісять таки. Мене теж. Я нормально ставлю до людей, які розмовляють і українською, і російською, і китайською. Щоб покровити тебе, щоб покорити тебе, скинути мені TikTok Universe, і ти мене покориш. Просто не писати, відразу померти дати. Голова. Я вже підписана. Молодець, дякую, пробач. Добре, пробачаю, на перший раз пробачаю. Beautiful girl, красива, thank you. Пробачаю, але більше, Алекс, такого не пиши. Так. А Морті понравилось би. Кому? Хороша дівчинка, да? Досить. Що таке TikTok Universe? Це подаруночок за 30 тисяч монеточок. Дякую за розочки. Привіт, сонечко, ти гарнюня. Дякую, дякую, привіт. Чому я спішти? Які спати? Ще рано.
35. Привіт, привіт. 35, ну ще краще. От куди ти? Закарпаття, як справа? Привіт, справи, чудово у вас, привіт, привіт. Знаєш, тільки я вже вирішила привітатись. А що раніше не вітались, не поняла. Ну, доброї ночі. У тебе з пері нема гарні форми. Дякую. От куди ти? Закарпаття, який, мабуть, хлопець, щоб тобі сподобатись. Важко відповісти тут. Сам знайдеться. Сподобається якось. Бос, привіт, бос. Тебе вчора бачив, де? Керам спати, це до праці. Чому сладких снів? Сладких снів. Дякую за родички. Дякую, дякую за трояндочки. Боже, як много, дякую. Сладенька є дуже гарна, дуже дякую. Я люблю тебе, я вас теж люблю. Дякую за 20 трояндочок, дякую. Як поживаєш? Чудово поживаю, а ви? Я така, що добре, ми переможемо. Звичайно, дякую. Обов'язково переможемо. Заклятих орків. Губка. Дякую. Я тебе потім напишу. Не забудь. Напиши. Я кушаю смачного. Скільки? Що скільки? А ми поряду. Все добре? Кинусь я так поздно. В мені активності стільки, що зі в тіктоці. Парах сніг вже є. Ну, тут, де я живу, нема. Сіо, сіо. Та я живу нема, але взагалі я чула, що вже десь випав. Тому скоро, може, буде. Я теж мало активності. Де? Тут, ну, типу, на стрімі чи як? В тебе? А, в мене просто, я не знаю, я сьогодні дуже щаслива. Звідки ти? Закарпаття. Ти гарна, дякую. У мене сьогодні був рекорд по глядачам, і я взагалі скрив тіктоки з снігом. Да. Сьогодні я така активненька, щасливенька. Бо тим більше, що виспались. Чим займаєшся? Ну, взагалі, зараз веду стрім. А ви чим займаєтесь? Хто по гороскопу? Ти лець? Давай в гості. Куди? Звіні за розочки. Дякую за розочки. Чому звіні? Добраніч до завтра. До завтра. Знаю. Дякую за подаруночки. Господи, яка ти гарна. Дуже дякую. Любимий випросик. Да, любимий випросик. Чернівці. Ну, далекувато, далекувато. Завтра цей самий час? Ну, думаю, да. Побачимо, побачимо. Дякую за 10 трояндочок. Хочу в чан поваритися. Я не хочу. Сколько рекорд? Майже 700 людей. Це який інтерес у тебе? Ну, в цілому, взагалі, в мене інтерес у тіктоку. Це мій перший інтерес. Хай буде вільна Україна. Хай буде, да. А ще я навчаюсь. Хобі маєш? Маю тікток. Ой, скинула ще одну скринічку. Обов'язково підписуйтесь на дарувальницю. Обов'язково. Так, класно, сюди, ти ефір клику. Та ні, тут взагалі ніхто не спить. Дякую за сердечко. Тут взагалі, тут всі ведуть сьогодні стрими. Сьогодні ж оновлення рейтингу, тут всі ведуть стрими, тому ніхто не спить. Що ж створила таке сонце? Не знаю. Якось так, спитайте в них. Нічого, то тут класно. Не сперечають, правильно, що би на останній план. Ну ні, ну а що? Уж, ну, ні. Було спокійно, бабки портите. Дякую, заразочка. Займаєшся спортом? Ні, не займаюсь. Добрий вечір, гарно стримую. Добрий вечір, дуже дякую. Скільки маленькі рочки? Не скажу, який розмір. Так. Більше, ніж у тебе мозок. Мені Україна. Що мені Україна? Ukrainian. Yes, Ukrainian. Ukrainian. Якраз на тим задалася. Ні, ну а що? Нормально. Підморгни вже. Важко? Важко. Підморгну за виповнену ціль. МДУ? Що МДУ? Музику можеш лічити? Та без музики якось більше людей. Чому не скажеш? Була на якого року випускся машина? Не скажу. Можеш тобі дозволити. Нич собі, ні. Красавиця Фрід, привіт. Sounds nice. Так. Ви, звісно, дуже багато сьогодні підписались за так мало часу, я в шоці. Бабки, ні проблеми, їх ні туди. Тут тобі скоро не буде. Буде, Ігор, сонечко моє ненаглядне. У нас завжди буде світ. Як діла? Дуже добре. Яку музику слухаєш? Різну? Я меломан. Привіт, квіточка. Привіт. Ти откуди? Закарпаття. Привіт, квіточка. Та привіт, привіт. Що в тебе взаді? Що в мене взаді? Нічого там нема. Там все добре.
Пушап на п'ялу. Звісно. А як же? В тебе є права? Ні, нема. Вона сонечко. Я сонечко, я знаю. Дякую. Привіт, привіт. Як ти відносишся до кофі? Я не люблю каву, я більше чай. Хвіста. З якого ти району? Ужгородський. Так, ви не мовчіть, не мовчіть. У мене є її права. Ні, сумніваюся, сумніваюся. Просто читаєш коментарі, читаю, відповідаю людям, в сенсі, а що мені робити ще? Дуже гарно, дякую. Який п'єш алкоголь? Коли який? Луганська, привіт. Луганська – це Україна. Мислі права, вони ж в мене. Чого така нечемна? Я в сенсі, я нечемна. Я чемна, то ти, Микола, нечемний. Про дівчинку із серіалу «Свати». На яку дівчинку? Чому не ставить фото? Тому що я не люблю фоткатись, ти дуже красавиця. Дякую. Дякую за сердечко. Ні. Да, Ігор, да. Дякую за тік-ток, дякую за морозиво. Наташа, вертай 8 монет, бігом. Сидимом, коли скринка відкривалася. Ясненько, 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 я вас поняла. Дякую за сердечки, боже, дякую за пандочку, дуже дякую. Може, без букани? Ні, ну ти, цьомочка, файна. Я, ну, дякую, дякую, файно, дякую. Добрий вечір. Добрий? Добираєш гроші на щось? Ні, я ні на що не збираю гроші. Але фото не любиш, буває таке. Ну, я собі не подобаюсь просто, як я виходжу на фото. Що я зроблю? Таке воно життя. Мадярка. Опять ви з тою мадяркою? Ні, не мадярка. Я українка. Справжня, щира. Не мадярка. Така інтересна. Можна відправлю? Можна. Що за коробочка? Дай слухати, яка ти красуня. Кому взагалі надоїдає слухати, що компліменти в свій в свою адресу? То що? Не надоїдає, звісно. Дякую за парфуми. Щира. Да, щира. Найщиріше. Привіт із Бучі. Привітики, як у Бучі справи? Без красива, жаль, це не моя. Да, жаль. Жаль, звісно, цього добряка. А, это парфюм. Да, дякую. Привіт. Ти хит.